Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Українська армія перевершує російську практично за всіма показниками, але величезний людський ресурс, який має Росія, є для Збройних сил України проблемою. Таку думку в інтерв'ю журналісту Дмитрові Гордону висловив український військовий експерт, полковник запасу Роман Світан. У нас наразі є одна маленька проблема, але вона може бути великою. Це нескінченний людський ресурс російський і скінченний усе-таки український. І ось ця проблема є, вона нікуди не дінеться. Від неї можна піти, лише прискоривши певні дії з вичавлювання російських військ з України. І далі вихід на кордони 91-го року і вже лінію утримувати в режимі оборони, зазначив Світан. Він сказав, що називає цю проблему маленькою, оскільки кількість живої сили назавжди відіграє вирішальну роль на фронті. Завжди жива сила залізу програвала, тому коли є залізо, то начебто і не страшна жива сила. Але коли її багато, то ця кількість, згадаємо радянського диктатора Сталіна, іноді переходить у якість і сама собою вже буває якістю. Ось краще, щоб ця якість уже десь зупинилася. Її треба десь зупинити, тому є проблема. У всьому іншому українська армія зараз на голову вища за російську, переконаний експерт. Світан сказав, що за 8 років російської агресії Україні вдалося практично з нуля створити свою армію. Станом на початок 2014 року української армії практично не існувало в тому вигляді, у якому вважають армію як таку. Упродовж 8 років армія зросла усупереч військово-політичному керівництву України. Ось так склалося. Нас з одного боку загартував, виховав і підняв наш противник. Ну і у нас були добрі інструктори, наголосив експерт. Водночас Росії, вважає він, не вдалося збудувати сильну армію. Вони не змогли її зробити навіть оборонною, не те що наступальною, навіть оборонною, підкреслив Світан. Але єдине, що в них є, людський ресурс. І саме на нього вони робитимуть ставку зараз. Зазначимо, що Росія, ймовірно, втратила половину своїх основних бойових танків і витратила більшу частину своєї високоточної зброї у війні в Україні, заявили в листопаді в Пентагоні. За оцінкою глави Міноборони Великобританії Бена Воллеса, від початку війни боєздатність розгорнутих в Україні сухопутних військ РФ знизилася більше ніж наполовину. Своєю чергою голова правління Київської школи державного управління імені Сергія Нижного Віктор Андрусів зазначив, що російську армію, яка вторглася в Україну, будували 10 років, і на неї з 2011 року витратили 770 мільярдів доларів. До кінця листопада армія окупантів втратила від 30 до 40% своєї техніки. За оцінкою Андрусєва, окупантам потрібно від 3 до 5 років, щоб компенсувати втрату лише за 22-й рік. І це без урахування санкційного режиму. За даними Генштабу ЗСУ, станом на 1 лютого 2023 року від початку повномасштабного вторгнення українські військові знищили понад 128 тисяч російських окупантів. Також глава головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов повідомив наприкінці січня, що зараз проти України воює приблизно 326 тисяч російських військовослужбовців. Україну, за інформацією Міністерства оборони, захищає приблизно 1 мільйон осіб. Слід згадати і те, що секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов повідомив Associated Press 2022 року перед російським вторгненням, що Україна може мобілізувати до 2,5 мільйонів осіб. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу стверджує, що мобілізаційний ресурс Російської Федерації – 25 мільйонів осіб. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.